Доброго дня, мене звати Тетяна. Ми проживаємо зараз, в даний момент, в Миколаївській області. 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, так склалися обставини, що у мене чоловік потрапив в лікарню. В нього були на фоні ковіда шлункова кровотеча. В нього була операція. Відразу після того, як його виписали з лікарні, в зв'язку з тим, що у нас почалися масовані обстріли, ми були змушені виїхати на Західну Україну, так як я була тоді в положенні. Старший син дуже сильно боявся цього всього. І аби вберегти себе та свою дитину, ми виїхали до Західної України. Так як повноцінну реабілітацію чоловік не пройшов після операції, в нього почались ускладнення, і дуже багато коштів пішло на те, щоб його поставити на ноги. Зараз ми готуємося до третьої операції. В нього, так як було дуже багато ліків, почалися порушення з печінкою. Дуже просимо вас допомогти нам, можливо, так як у нас вже є маленька дитинка, їй 11 місяців, по можливості допомогти або гігієнічними наборами, це памперси, салфетки, або фінансово підтримати нас. Дуже будемо вам вдячні за допомогу. Нікому не бажаємо це пережити. Ми повернулися після звільнення Миколаївської області, ми повернулися назад, зараз ми сидимо вже вдома, чекаємо на нашу перемогу, їхати немає змоги нікуди, дітки маленькі, готуємося до навчального року, надіємося, що мій старший син, якому в вересні буде 12 років, піде нарешті в школу, надіємося на краще. Дуже дякуємо за допомогу.